Перше. Проблема в тому, ну, по-перше, ринок землі. От я вже казав, що ні в одній країні світу немає поняття вільного обігу земель сільськогосподарського призначення. Кожна країна, обіг земель СГ призначення накладає такі речі, щоб, ну, щоб тут не був ліберальний ринок. Тобто я виніс товар, будь-яка ціна, будь-кому продав. Немає цього. І держава зобов'язана також обмежити право і продавача, і покупця. Специфічний вид товару – земля. Проблема в тому, що на селі і в населеному пункті живуть ті, хто хоче продати, ті, хто хоче купити, а їх є два. Знову ж таки, ті, хто живуть, держава, і ті, хто готові прийти в це село. І от завдання закону про ринок земель і взагалі законодавства було врахувати всі інтереси. Знаєте, то можна дуже довго говорити, попробую так концентровано. Теперішній проект закону ринок землі не враховує інтереси держави, особі місцевого самоврядування і держави, не враховує інтереси селянина, власника земельного паю, не враховує інтереси того, хто хоче купити. Теперішній проект закону про ринок землі враховує інтереси чиновника в особі голови районної адміністрації, який за чинним законодавством займається розпорядженням земель СГ призначення за межами населеного пункту, враховує, ну як проект, я ще раз кажу, враховує інтереси виконавчих структур в особі управлінь земельних ресурсів і так далі. І якщо, не дай Бог, приймуть в такому вигляді, буде враховувати ілюзорного чиновника в особі Державного земельного банку і їхніх представництв на місцях. Пояснюю чому. Я продавець землі. Я в першу чергу що хочу. Хочу знати, скільки коштує мій товар. І друге, мені не безразлично. Не байдуже, зважаючи на те, що все-таки це специфічний вид товару, кому я продам? Знаєте, як ти лелієш той свій, кому я продам? Перше, ціна. На сьогоднішній день ніхто реально не знає вартості землі. В 95-му році в Україні була постанова Кабінету міністрів і прийшла так звана нормативна грошова оцінка земель. Земля за нормативною грошовою оцінкою 95-го року коштувала від 8 до 16 тисяч гривень за гектар. Моя Івано-Франківщина бідна, от Васьполіські райони і там Херсонщина, Миколаївщина, там більше. У вересні минулого року Кабінет міністрів збільшив цю нормативну грошову оцінку на коефіцієнт 1,756. Для прикладу, я не знаю, скільки у вас, от я повернувся з Черкащини, зараз гектар землі коштує там 26 562 гривні. Середній земельний пай по Черкащині 3 гектари, уявляєте, який це ресурс, 75 тисяч, 3 гектари пай. Тобто ми вже говоримо, 10 тисяч доларів, це не малі гроші. Але ось питання в тому. Теперішній проєкт закону каже, для того, аби людина продала, вона має звернутися в засоби масової інформації місцеві, регіональні і центральні засоби. Ну, я не хочу, бо знаю, що ті засоби масової інформації, не хочу обговорювати, але дуже часто тираж місцевої газети, ну, від 500 до 1,5-2 тисяч примірників. Давайте реально. Хто його читає? Ті, хто має гроші. Хто ще має трошки грошей? Бюджетники. Селянство не читає. Зверніться селянину із вашого Малинського району у газету «Голос України» чи «Урядовий кур'єр». Уявляєте, які це барикади? Як їм звернутися? Це просто нереально зробити. І друге питання. Тобто селянин виходить, от завтра впроваджують ринок землі, я маю товар. Скільки моя земля коштує? Звідки я знаю? Казала Анна, що дорого. А казав Василь, що не буде дорого, бо всіх зразу заберуть. Ну, я говорю про реальні, розумієте? Тому не можна в такому варіанті приймати. Тепер Державний земельний банк. Цьому банку надають функції, що його створить, по-перше, Національний банк України. Але тут виникає питання, бо згідно закону про банки і банківську діяльність, банк є фінансовою установою, і він, окрім золота, монет, там певних виду коштовностей, не має права продавати. Як вони збираються це перейти? При тому, що з одного боку право на купівлю мають тільки фізичні особи. Але коли ми бачимо там главу 9 в цьому законі, там написана така річ,
що цей банк призначений для кредитування під заставу сільськогосподарських виробників, резидентів України. Є, з одного боку. Друге, тільки цей банк є заставоутримувачем. Тепер собі уявляйте, що я хочу зробити певні корупційні діяння. Юридична особа, резидент України. Я беру в якомусь енному селі 2-3 тисячі гектарів ріллі в оренду, заключаю договори оренду, все чинно, все нормально. Іду в банк, з банком домовляюся, беру в нього кредит, так виписую договір кредитний, що я і в заставу даю договори оренди, що я не віддаю кредит цьому банку. Ну, по-перше, штучно можу розпастися фірма, і ці всі договори оренди у цьому державному земельному банку. Звідси три крапки, і вже в міру розвитку вашої думки, думаєте далі, що з цим може бути. Тобто людина віддала конкретному Роману Ткачу, а потім вона чує, що вже не Роман Ткач сплачує, а він віддав заставу договора оренди, і вони вже знаходяться в банку. Все. То є раз. Друге, цей банк, найголовніше, пам'ятаємо всі історію Банку України. Хто застрахований від того, що цей банк, вибачте за тавтологію, збере банк в розмірі 5-6 мільйонів гектарів землі і не трісне, розвалиться. Куди земля піде? Сьогодні лунають гарячі голови. Приблизно до 2 мільйонів гектарів ще лишилося в землях запасу. Ну, кожна сільська рада, коли розпайовувала землю, мала 10% залишити в землях запасу. І друге, залишилися землі науки і так далі. Десь 1,5-2 мільйона гектарів, щоб їм віддати в статутний фонд цьому банку. Хто буде, по-перше, цією землею розпоряджатися? Чиновник. І тому позиція. Ми і в себе в партії ми довго сперечалися, і з різними фахівцями, фермерами, представниками крупних агрохолдингів. До речі, і тут їх крупні агрохолдинги, так до слова, їх також ущемлюють в якому плані? Обмеження 6 тисяч гектарів в одному районі і не більше 100 тисяч гектарів в області. Я проти, по-перше, визначення агрохолдингів. Що таке? Нема в нас в чинному законодавстві. Я проти того, аби вони концентрували таку велику кількість. Але з другого боку, давайте спокійно. Коли сідають біля нас, от сидять, ми зустрічалися з представниками цукрових заводів. Вони розказують, для того, аби я міг переробити цукор, мені треба 15, мінімум 16 тисяч гектарів ріллі у межах 50 кілометрів від мого заводу. Бо інакше в мене стає нерентабельний. Логістика до 50 кілометрів і то 50 кілометрів разом. Ну, в один бік 25 і в другий бік 25. Це зачіпає по реаліях українських 2-3 райони. Ми поставили 6 тисяч. Я запитував багатьох, чого 6? Чого не 7? Чого не 3? Ну, таке враження, що хтось хотів цю цифру записав штучно для торгівлі з агрохолдингами. Бо цей проект каже, що там до кінця року навести порядок. Уявляєте собі, коли немає кадастру, коли немає базу даних, перевірте, що в мене є 6 тисяч, а не 5-800. Що я буду робити? Іти до начальника земельних ресурсів і з ним вирішувати. Бо в мене вже є 6200, але так, аби він по звітах подав 5900. Скільки це буде коштувати? Розумієте? І так довго я би ще міг говорити. Та питання, от те, що я казав, що ми в партії у себе, у нас різні дискусії йшли, ну, бо раз є, знаєте, це як, мають вплив в суспільстві, приходять і кажуть, от лобуйте інтереси. Добре, ми готові лобувати ваші інтереси в доброму розумінні. Ми не побачили у цьому законопроєкті тих моментів, за які би було би варто братися. Єдине, що ми розуміємо, що мусить бути прийнятий закон про ринок землі. Бо я вже казав, за 5 років, 6 мільйонів по даних Держкомзему, 6 мільйонів гектарів ріллі перейшло із СГ призначення в не СГ призначення. Ви їдете по трасі, ну звідки можуть писати, що продається 5 гектарів ріллі? Ну це ж мораторій на землю. Розумієте? Тому ми переконані, що має бути прийнятий закон про ринок, але в такому виконанні ніколи не можна таке приймати. Бо ми просто в один момент, ну, те, що люди прості говорять, от що казав Геннадій, останній ресурс, який є, тихо, законно. Знаєте, як один представник, ну неважно, як одного агрохолдингу, ще перед тим казав, каже, знаєте, ви працюєте закон, ми готові прийняти любий.
У мене є 5 юридичних компаній, яка працює по кожному напрямку. От, приймете такий варіант, вони над цим працюють. Приймете такий варіант, вони над цим працюють. Ну, ми знайдемо, як з того вийти. Але яка користь буде суспільству? Тому зараз, слава Богу, що вони трошечки перелякалися. Перелякався президент, коли виступав у вівторок у Верховній Раді, казав, не спішимо з цим законом. Не спішимо. Перелякався Литвин, бо він спочатку казав, не продам, душака можна, трошки можна, його ж лозунги були. Душа і земля не продається, а тепер голосує за ринок землі. Трошки Литвин перелякався, бо тепер заявив, бо формально сьогодні, я не знаю, як вони обійдуть регламентну норму, законопроект пройшов друге читання, він стоїть в порядку денному, його треба вносити. Литвин каже, ми щось придумаємо таке, аби до виборів не будоражити суспільство. Ну, добре, але як вони це придумають, я не знаю. Я дуже боюся, що помахом семафора Чечетова тако махне і буде введений ринок землі. І боюся не в тому плані, що хтось там, це може бути просто соціальний вибух. То це добре, да? Земля, як правило, української історії, це було джерело, де виникали революції. Сьогодні? Я ще додам трошки. Сьогодні колись була зустріч з агроуніверситетом. Пані Ладіна. Сьогодні була зустріч з агроуніверситетом, студентами, да? І ще є такий рахунок, зовнішній фактор. Що ви знаєте, 1 січня було введення взагалі ембарго по Ірану. Дуже просте питання. Да? Сьогодні Іран готовий взагалі з відміною, так сказати, валютних операцій євро. Йому заборонили, щоб в них був обіг долар і євро. Да. Він готовий розраховуватися за продукти харчування, зерно, золотом і нафтою. Ви розумієте, да? Який вплив, як взагалі світ дивиться на ресурс України, як землі, і що він хоче. Як дивиться Китай, який пропонує вкладати гроші там, каже, ми ще й людей дамо своїх, вони приїдуть, попрацюють, бо у вас нікому, ви не можете, і у вас нікому. Китай зарезервував 100 мільярдів доларів для входження на ринок української землі. 100 мільярдів спеціально під українську землю. Це не офіційні дані, але фахівці тепер от їздять. І крім того, що каже пан Геннадій, ви ж українці не вмієте на землі, у нас є маленькі, юркі хлопці. Ну і основне дуже серйозне питання. Земля була до нашого покоління, вона буде після нас. Взагалі, як буде приймати рішення це покоління, якому доручення? Тому я думаю, що дуже важливе питання спочатку, і позиція політичної партії «Фронту змін» в цьому напрямку, спочатку провести інвентаризацію всіх земель, навести порядок, зробити державний кадастр, і потім зробити все-таки земельну реформу, яка буде стосуватися і можливості впровадження землі на користування володіння і розпорядження, так, і того, що відбудеться на селі. Тому що дійсно це є товар, який, як Мартвен казав, він не з'являється. Він є один і більше його не буде. Тому це тут важливо, і ми проти того, щоб практично приймався цей закон в тому стані, в якому він є.